Діана Ярошенко. З 16 по 20 вересня на Тернопільщині випробовуватимуть територіальну автоматизовану систему централізованого оповіщення населення. Про це повідомив начальник управління з питань цивільного захисту населення Володимир Фаріончук. За його словами, під час налагодження роботи пульту управління та засобів оповіщення вмикатимуть електричні сирени та передаватимуть інформацію по радіо. «25 дітей з сімей учасників російсько-української війни з Тернопільщини тиждень відпочиватимуть у Туреччині, в провінції Чанаккале. Це хлопці та дівчата шкільного віку. Дорогу оплатить облдержадміністрація, за проживанням в готелі, харчування та екскурсії заплатить Асоціація підприємців Чанаккале», повідомив начальник служби у справах дітей облдержадміністрації Ростислав Дрозд. Сьогодні діти вже у Бухаресті, з Тернополя вони вирушили вчора. Як це було, бачила Соломія Струс. О 8-й годині діти збираються на площі Героїв Євромайдану. Тут сідають на автобус. 9 годин будуть в дорозі, потім зупиняться на ночівлю в Бухаресті. Після цього знову в дорогу. Через протоку Босфор вони подорожуватимуть паромом. Ним доберуться до Чанаккале. Поліщук Мирослав. Дубцова Анастасія. Денису Репетинському 16 років. Він з Тернополя. Розповідає, його батько воював на Донеччині та Луганщині, тому йому запропонували поїхати на відпочинок. Це надзвичайно очікувана подія, я дуже довго чекав цього. Ну, в загальному мені поки що подобається. Надіюся, що будемо займатися лише позитивними речами. І також я взяв з собою м'яч і, надіюсь, буду займатися там спортом. 14-річна Тетяна Горобець із Заліщиків. У подорож дівчину проводить мама. Жінка розповідає, щоб дочка поїхала, треба було мати документ, що її батько – учасник АТО. Він був 3 рази, то були періодами. Так само це було важко пережити, бо так у нас і маленька дитина, якраз ще є менший братик, але нічого, все спільними зусиллями все пережили і хотілося, щоб все скорше закінчилося. В Туреччину їду вперше, але за кордон вже не перший раз, вже була в багатьох країнах, також чекаю багато позитивних емоцій, багато нових знайомств. Дітей будуть супроводжувати 3 дорослих – медпрацівник і 2 представників облдержадміністрації. Один із них – Ростислав Дрозд. Програма дітей передбачає в першу чергу – це відпочинок на узбережжі моря. Також будуть екскурсії в легендарну Трою. Також будуть екскурсії в місцеві історичні музеї, змагання між ними. Також ми матимемо нагоду зустрітися з представниками української діаспори в Румунії, а також послом України в Туреччині. До Чанаккале діти мають приїхати 14 вересня. 24 вересня вони повернуться до Тернополя. Соломія Струс, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Цього року за проєктом облдержадміністрації на відпочинок за кордон відправили понад 200 дітей з сімей учасників російсько-української війни, повідомила працівниця управління міжнародного співробітництва облдержадміністрації Наталія Зарицька. Скільки грошей пішло на оздоровлення дітей, вона поки не повідомляє. Каже, цю інформацію згодом оприлюднюють на сайті облдержадміністрації. Сьогодні борці-учасники 3-го етапу Ліги Європи з греко-римської боротьби змагатимуться в індивідуальній програмі. Про це повідомив суддя змагань Андрій Талабан. За його словами, 5 команд з Угорщини, Румунії, Молдови, Хорватії та України беруть участь у 3-му етапі Ліги Європи. Турнір відбувається у Подолянах. У Тернополі, нагадаю, вчора у програмі були командні змагання серед юнаків 15 років. Кожен гравець зіграв 5 сутичок у форматі «стінка на стінку». За підсумками цього дня, 1-е місце посіла команда з Румунії, 2-е – з Угорщини. Українська команда посіла 3-е, 4-та – Хорватія, 5-та – Молдова. Як змагалися спортсмени, бачила Анжела Шова. На килимі борець української команди Дмитро Мілов з Тернополя та Денис Сенєдінський з команди Молдови. У сутичці, яка тривала 2 хвилини, з рахунком 8-3 переміг українець Дмитро Мілов. Він дуже сильний, з ним неудобно боротися. І ми, як сказати, ми однаково боремося, і нам важко разом боротися. Денис Тем'ядінський з Молдови розповідає, чому програв. Помилився, і суперник став кращий. Ми з ним уже один раз боролися у Сербії, теж на Лізії, там я виграв, а в цей раз я програв.
Змагання відбуваються за круговою системою, розповів суддя Олег Собчук. Кожна команда бореться з командою, наприклад. Якщо 5 команд, то вони всі між собою переборюються. Я бачу, що Угорщина привезла практично збірну, чесно кажучи, хорвати привезли столицю Загреб. Збірна України складається з найкращих, із частини найкращих тернопільських, які є призерами чемпіонатів України і учасниками вже чемпіонатів Європи. Досить високий рівень. Третій етап командних змагань присвятили 50-річчю Тернопільської дитячо-юнацької спортивної школи греко-римської боротьби, повідомив директор школи, головний суддя змагань Андрій Телебан. За його словами, українська команда після двох етапів Ліги Європи посідає перше місце. Повинні би виграти, ну в тройку сильнішим мають попасти, тому що буде четвертий етап, це у нас третій етап в місті Тернополі, четвертий етап буде в Угорщині. Під час церемонії відкриття змагань, яка відбулася о 13-й годині, учасників привітав Народний театр танцю «Посмішка». Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.